Поцілити по рашистському танчику, спалити ворожу колону та не дати окупантам втекти з вкраденими пралками та унітазами. Ви можете це зробити. У Дії з'явилася нова гра «Армія дронів». Вона дозволяє спробувати себе в ролі оператора-безпілотника. На початку війни українці вже підіймали собі бойовий дух, керуючи байрактарами. Поки наші мужні захисники знищують ворога на полі бою, кожен охочий може наблизити перемогу віртуально. Адже у новій розвазі ще й можна донатити. Більше пожертв, більше реальних безпілотників на передову.